Зараз склад депутатів. Найбільш суперечливим на черговій сесії міськради Дніпра виявилося питання щодо плати за паркування. Одні депутати наполягали, цей збір мешканці платити не повинні. Інші стверджували, він важливе джерело поповнення бюджету. Загалом, кажуть, до міської скарбниці надходить майже 18 мільйонів гривень. Це кошти для реалізації соціальних програм. Ще 15 мільйонів – штрафи за нехтування правилами паркування. Утім, частина депутатів наполягала, якщо і платити паркувальний збір, то лише комунальним підприємствам, а не приватним. Всі нормальні водителі, вони готові платити ці гроші. Но нам буде приятней, нормально, і ми будемо це платити з чувством достоинства туди, коли всі до єдиної копійки будуть йти в міський бюджет. Депутати вимагали від профільного департаменту та інспекції з паркування детального звіту за цей рік. Давайте дадим їм апаратне доручення для того, щоб комунальні підприємства відчитались і ми офіційно опублікували на сайті міського совету, щоб убрати всі кривотолки, яке кількість денежних средств за 19-20 годы поступило в городской бюджет. Если это не является коммерческой тайной, вплоть до указания расчетных счетов банков. То есть мы посмотрим, они в Кипре, в офшорах или в Лондоне. Головне депутатське рішення – знизити паркувальний збір з 15 до 10 гривень. І хоч керівники профільного департаменту кивали на існування формул та правил щодо розрахунку розміру цього збору, депутати залишили це без уваги. А також домовилися не штрафувати водіїв, якщо вони вперше порушують правила паркування. В постанові Кабінету міністрів существує ціла формула, яким образом встановлюється непосередньо стоїмость паркочаса. І там є так називаємий коефіцієнт заповняємості. Так от, цей коефіцієнт заповняємості ізучався горавтопарком цілої комісії. Тоді оспарюєте цей коефіцієнт. Під час пленарного засідання активісти руху «Сейф ФОП» прохали місцевих депутатів підтримати підприємців та звернутися до Верховної Ради. ФОПівці наполягають, треба скасувати рішення щодо використання касових апаратів. Подібні звернення, кажуть підприємці, вже надійшли до Верховної Ради від депутатів багатьох міст країни. Дніпровські обранці також не залишилися осторонь. Люди сьогодні прийшли сьогодні за нашою підтримкою, тому що їх там не чують. Тому що відбувається ситуація, коли вони звертаються, вони збирають форуми, вони збирають обговорення, а результату нуль. Тому ми маємо реагувати. Ми маємо розуміти, що ці люди – це є кошти місцевого самоврядування, це податки, їх робота – це НДФЛ, це єдиний податок. Окрім того, сьогодні замість районних рад у Дніпрі виникли 8 адміністрацій районів. В них будуть тільки виконавчі функції. Роботу вони мають налагодити до 26 жовтня. Таким чином, запевняють депутати міськради, зменшили чисельність чиновницького апарату. Крім того, рішенням сесії депутати також дали зелене світло на реорганізацію районних центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Територіально вони залишаться за старими адресами. Наступного разу міські обранці зберуться 23 вересня. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий».